Сьогодні закінчується перший етап спільного проєкту Дніпровської політехніки та Центру освітня траєкторія з 2D, 3D графіки та 3D принтом, яку здійснювала кафедра конструювання технічної естетики та дизайну Дніпровської політехніки. За такий невеличкий протиінформативний курс з 3D дизайну. З 3D Max-у дізнався деякі цікаві лайфхаки, з Photoshop-у згадав деякі речі, котрі вже 300 років тому забув. Мені сподобався цей курс. Ми працювали в Photoshop-і, ми працювали в 3D Max-і, створювали різні проекти. Я рекомендую даний курс, адже це дуже цікаво і це розвиває наш інтелект.